Красногорівкою тиняються без діла молоді хлопці. Артем розповідає, що його родина намагається втрьох із батьком вижити на бабусину пенсію в 1200 гривень. А от це зараз взриви слышно, це що? Взриви, ну, так як ми тут довго живемо, знаємо, то, скоріше всього, десь в Тесках, в аеропорту. Красногоровки мы никому не нужны. Ни одним, ни другим. Не боюсь этого сказать. Нас просто уничтожают и просто убивают. Все, Ира, дай 100 гривен. А Украина решила просто уменьшить население. Поехали. Ирина зі своєю матір'ю Лідією кружляють на Таврії сусідніми селами. Постачають місцевим мешканцям розсаду та овочеве насіння. Попит є. На це насіння в людей великі сподівання. Якщо вдасться отримати хоч і невеличкий врожай, шанси вижити у прифронтовій смузі значно збільшуються. Сусід Ірини теж біженець із Донецька Руслан. Ні світа, ні газу, ні води, нічого нет. Так і виживаємо. У Донецьку Руслан був таксистом та охоронцем. Тепер хоче їхати із Красногорівки до Західної України. Але поки що не вистачає коштів. Перебувається випадковим підробітком. Там дров наколоти, тут відремонтувати старим якусь побутову техніку. Дров залишилось десь на 2 тижні. Далі опалюватимуть буржуйку рибороїдом із розбомблених будинках. Друг, в котрого Руслан прижився, Леонід Іванович, минулої весни проголосував на псевдореферендумі за так звану ДНР. Тепер про це сильно шкодує. І на запитання, хто винний у сьогоднішній біді, відповідає, як капітан запасу, чітко по-військовому. Ну, такі от, як і ННР і ДНР. Лучше б мені голосував, а то голосував за ДНР. Ви голосували? Ага. Да? За ЛНР ні, за ДНР. А за ДНР голосували? Ну, Донецька Народна Республіка, так. Да. Думали, будет народ лучше жить, понимаешь? А получается, какая картинка. Ірина, коли уточнюємо, хто кому з сусідів ким доводиться, сміється. Ми всі тут тепер рідня, говорить вона. Війна зблизила і породнила. І мрія в нових побратимів єдина. Якомога скоріше перемога та мир в Україні. Аскольд Сірко, Радіо Свобода із Красногорівки.